У Сумах відгримів головний хореографічний конкурс області серед студентів. Цьогорічний «Студентс» приурочили до завершення благодійної акції «Серця до серця». Якому ж навчальному закладу вдалося перемогти у танцювальній битві, знає Оксана Щербак. Наймасштабніший танцювальний конкурс «Студентс» у цьому році зібрав вражаючу кількість учасників. На паркеті змагалися у двох категоріях. Перша – команди вищих навчальних закладів, друга – учасники сумських коледжів. На трибунах неймовірно шалена підтримка. Усі заклади міста прийшли підтримати свої команди. Цей наймасштабніший студентський проект дуже важливий і дуже необхідний. Саме він збирає таку велику кількість студентів. Саме видно патріотизм кожного із студентів, який вболіває саме за свій університет. Минулого року саме Сумський державний педагогічний університет імені Макаренка переміг усі ВНЗ. Цього ж року вони також сподіваються на перемогу. Тож тема виступу команди «Добро об'єднує весь світ». Після виступу усіх команд журі йде обирати переможців. Студенти ж усіх університетів та коледжів буквально вибігають на паркет та усі разом танцюють під живу музику. Емоції переповнюють учасників. Вже класно, дуже нравится, дуже класно. Це невероятний адреналін, це просто весело, скоріше би побільше таких мероприятий для народу, для дітей. І нарешті нагородження переможців. Кубок від минулорічних чемпіонів студентів педагогічного перейшов до майбутніх аграріїв. Серед коледжів кращими стали будівельники. Оксана Щербак, Олександр Білявський. Новини СТС.